Учора ввечері Тетяна Федарка побачила повідомлення на сайті міськради. Психоневрологічне відділення, де працює жінка, збираються реорганізувати. Новина стала несподіванкою. Медперсонал запевняє, з ним не те, що не порадились, навіть не попередили. Я була вражена. Ну, скажу вам, це просто не очікувала, тому що це все, що тут написано, це не очікувано. Нас про це ніхто не попереджав, ніхто не говорив, що таке може бути. І тут як сніг на голову. Абсолютно ніхто нас не попереджував, ніхто не ставив нас до відома про реорганізацію цього диспансеру. Тобто це, якби вчора ми не побачили на сайті, ніхто би навіть не знав. Якщо це питання не буде вирішено, якби так можна сказати, на нашу користь, на користь наших пацієнтів, то, напевно, нам треба буде звертатися до громадських організацій. Завідуюча відділення каже, воно функціонує вже понад 40 років. Кожного дня поліклініку відвідує понад десяток пацієнтів, які перебувають на денному стаціонарі. На обліку – кілька тисяч. У нас пацієнтів більше 3 тисяч. Ну, тепер краще почали фінансувати по області. Ми одні з перших, на перших місцях. Нас дивує рішення міської ради. Не мають права, ні. Не повинні реорганізувати, не мають. Це переносити, це не має ніякого смислу, бо люди сюди привикли ходити. Питання про реорганізацію психоневрологічного диспансерного відділення, кажуть, у міській раді постає не вперше. Пояснюють, воно фактично дублює функції з надання амбулаторної допомоги. І реорганізація допоможе зекономити кошти. Кожного року на утримання будівлі та зарплати виділяють 1 200 000 гривень. Після скорочення витрати зменшаться до 450 тисяч. Реорганізація даного відділення в поліклініці обговорювалася давно, і вона була погоджена з департаментом охорони здоров'я. Частково персонал перейде до обласного психоневрологічного диспансеру. Всі пацієнти, які знаходилися у нас на поліклінічному обслуговуванні, так і залишаться. Можу запевнити, всі медичні працівники будуть переведені на відповідні посади до обласного закладу. Головний лікар поліклініки переконана, хтось поклав око на будівлю, адже останні півроку про реорганізацію не було жодних розмов. Я не знаю, кому він в якому стані повідомлює. Так блефувати в психіатрії в місті не можна. Бо ця служба дуже відповідальна. І не може бути такого, що хтось приходить з юридичною освітою і кромсає медицину. Остаточне рішення щодо реорганізації міськвиконком прийме через 3 тижні. Проект вже опублікований на сайті міськради. Тож нові подробиці розкажемо в наступних випусках деталей.